Зранку російські військові завдали удару по селу Таврійське Запорізького району. Дві ракети поцілили у місцевий ресторан, інша потрапила біля дороги. Про це повідомив голова Таврійської сільської ради Микола Свириденко. Це наш ресторанний комплекс, який на сьогоднішній день стояв пустий, тому що господарі виїхали. Ну, ми думаємо, що це були ракети С-300. Пошкоджений будинок, дах, пошкоджений паркан, був там вуличний туалет, його, ну, біля нього впало там 1.5 метри, зовсім його немає. Огорожа пошкоджена у самому кафе на кухні, у стелях там упала. Одна ракета попала біля дороги, засипала повністю дорогу за Запоріжжя Оріхів. Ми визвали свої комунальне підприємство, розчистили дорогу, в принципі, відновили рух. Загалом за минулу добу ворог обстріляв цивільну інфраструктуру 18 населених пунктів області. Про це повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. До правоохоронців надійшло 15 повідомлень про руйнування будинків людей та об'єктів інфраструктури.